це було, напевно, чудова антикорупційна дія з вашого боку. Я швидко промету, насправді, Роттердам Плюс є кримінальна справа, яку розслідують правоохоронні органи, зокрема антикорупційне бюро, і ну, їхня помилка в тому, що вони не розказують подробиці, а я деякі подробиці знаю, і ну, коли ти розумієш ці подробиці, ти розумієш, що тут змова на найвищому рівні. Ну, тобто, наприклад, коли НАБУ має прийти з виїмкою документів до регулятора енергетики, який, власне, Роттердам Плюс запровадив, то судді, наприклад, не дають санкцій на отримання цих документів.